Росія вкотре намагається зірвати зернову угоду і заявляє про нібито призупинення своєї участі у цій ініціативі. Тим не менш, основний шлях експорту зерна та добрив, яких потребує весь світ, опинився під загрозою. Яка реакція на це міжнародних партнерів і яка доля самого коридору, дізнавались мої колеги. Країни Євросоюзу та Сполучені Штати Америки вважають безпідставним рішення Росії призупинити участь у Чорноморській зерновій ініціативі. Безпідставне рішення Росії призупинити участь у Чорноморській зерновій ініціативі ООН перешкоджає експорту дуже необхідного зерна для вирішення глобальної продовольчої кризи. Росія одноосібно несе відповідальність за глобальну кризу продовольчої безпеки, яку вона спричинила агресивною війною проти України. РФ черговий раз пробує зірвати зернову угоду. Показовим став обстріл Одеського морського порту на наступний день після того, як окупанти поставили свій підпис поруч з представниками ООН і Туреччини. Менш як за місяць до завершення першого терміну угоди агресор таки знайшов підставу для призупинення виконання домовленості. Все начебто через терористичний акт 29 жовтня проти російських кораблів Чорноморського флоту, внаслідок чого були заблоковані майже 218 українських суден зерном. Але після втручання Туреччини та ООН наступного ж дня 12 кораблів вже відправились до країн Африки та Азії. Росія не припинила дію зернової угоди і не вийшла з неї. Вони заявили, що призупинили участь у ній на невизначений термін. І як результат цього, ми продовжуємо через цю ініціативу направляти судна, які рухаються разом із Туреччиною, де це можливо, і з Україною перевіряти ці судна. На Росії притримуються вже всім відомого сценарію залякувань. Речник Путіна Пісков заявив, що без участі Росії зернова угода навряд чи буде реалізована та матиме майбутнє. За словами члена Комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитра Соломчука, іншого результату не варто було й очікувати. Росія з самого початку гальмувала реалізацію угоди, а зараз вони вирішили підставити свого головного партнера – Туреччину. Ще з вересня місяця російська влада почала маніпуляції, то ми кудись не туди веземо наше зерно, хоча як це стосується і умови всі, які були домовлені з ООН Туреччиною, в принципі, виконувались. То там ще якісь інші історії вигадували. Зернова угода забезпечує продовольчу безпеку мільйонів людей. І за словами керівника моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрія Клименка, Росія, шантажуючи призупинкою участі у ній, намагається змусити Україну сісти з ними за стіл переговорів. Бо ніхто з Росією сьогодні ні про що не хоче розмовляти. Вона хоче перемови. Мета цих перемовин – припинення вогню в Херсонській області. Там, де в них катастрофічна військова ситуація, там, де вони стоять на порозі поразки військової. Друга мета – це стрибок, черговий стрибок світових цін на хліб. Вони вважають, що тоді експорт хліба, який вони здійснюють, дасть їм більше грошей. Після заяви Росії пшениця на світових ринках подорожчала на 5%. За словами експертів, якщо питання щодо стабільної роботи зернового коридору не буде вирішено найближчим часом, то зростання цін на пшеницю може бути колосальним. Вікторія Бєлік, новини «Правда тут».